Всім привіт! З вами подкаст «Пізнай Крим» і я його ведуча Анастасія Бакульна. Сьогодні ми будемо з вами досліджувати історію однієї кримської татарки Саїди Арифової, яка за час Другої світової війни двічі врятувала єврейських дітей від окупаційної влади, а саме від нацистів та від радянської армії. Першу історію Саїди Арифової я почула, а якщо точніше побачила, у фільмі «Чужа молитва», який, власне, про це і розповідає. Його зняв кримськотатарський режисер Ахтем Світаблаєв. І ця історія на мене вплинула з двох сторін. Зі сторони людини, яка не боялась пожертвувати власним життям для того, аби врятувати дітей. І також людини, яка, незважаючи на те, що врятувала дітей вперше, змогла врятувати їх вдруге, але не змогла врятувати себе. І саме тому ця історія для мене є по-особливому щемкою. То скільки євреїв у Бахчисараї і де ховаються? Тоді я тебе вб'ю. Ти вже вбив мене. Я прийняла на ніч безпритульних дітей. Мені дуже страшно за всіх нас. Хто ці діти? Серед них є євреї? Ні. За кожного пійманого єврея обіцяють гроші. Якщо німці знають, що татари ховають євреїв, усіх розстріляють. Я знаю. Але ж вони діти. Я запитала Ахтема, чому він взявся саме за цю історію, як на нього ця історія вплинула, і також, як відбувався процес зйомок. Можливо, там на декілька кейсів можна розділити цю відповідь, тому що, по-перше, я здивувався, чому я не знав цього, тому що я почув про цю історію, якщо не помиляюсь, десь, напевно, на початку 2000-х років. І був здивований, чому я не знав до цього про цю історію. По-друге, сама історія порятунку дітей. І більш того, я потім, коли вже презентували стрічку там по різних країнах і так далі, в тому числі, я приблизно те саме і казав про те, що не просто порятунок, да? Тобто в фільмів історії або таких рефлексій на території творчості стосовно рятунку людьми одного, і в тому числі євреїв, різними людьми, доволі багато. І серед них є великі просто історії художні, там і список Шиндлера, і Іда, ми всі знаємо чудово. Ці стрічки в тому числі. Але так, щоб 2 рази. І ще це поєднувалося з тим, що доволі давно вже я всередині себе поставив такий умовний знак порівняння між нацизмом і комунізмом. Тому що метода, власне, будування, скажімо так, такого собі суспільного довгого співжиття з такою кількістю жорстокості, ненависті і бажання побудувати щось велике на рівні ідеї і при цьому абсолютно нехтувати людським життям. І тут такий прояв, коли людина, яка, власне, пройшла майже всі тортури, які ми знаємо, якими діла, власне, влада і комуністів, і нацисти так само вчиняли. Ти розумієш, що ті діти і ця на той час дівчина опинилися в такій ситуації, коли вибору майже немає, окрім того, що ти маєш бути готовий завжди померти. Це доволі важко, я вам скажу, прийняти таку думку всередині себе. Якщо хочеш врятувати, а потім ти вже приростаєш до цих дітей і не за день, і не за 2, і вони стають частиною тебе. Весь цей симбіоз моїх внутрішніх почуттів, на той час я вже був батьком, і це ще додало такого усвідомлення, з одного боку, розуміння і відчуття, чому саме воно так вчинило, але водночас розуміння того, наскільки це був дуже непростий шлях, так м'яко кажучи. Коли ми почали розробляти цю історію вже на території кіно, я маю на увазі шукати матеріал і так далі, було ще одне моє здивування, що виявляється навколо цієї історії дуже багато таких суперечностей. Як ми знаємо, є відповідна організація, і в Ізраїлі в тому числі, при музеї Холокосту Яд Вашем, власне, комісія якої і надає той статус праведниці світу або праведника світу, які під час Холокосту рятували. Імені ще там немає. І потім, вже після виходу фільму, навіть декілька разів у нас були такі дискусії з цього приводу. Мовляв, і зустрічав такі вислови, що так, не маєш підтвердження. Якщо людина врятувала, і тим більше стільки дітей, то напевно, що ретельно працювали люди.
Я для себе вирішив, що якщо я не чую і не бачу, і не зустрів досі людину, яка б сказала, ні, так не було, ось вам докази, ось вам аргументи, і я все ж таки стою на тому боці, що якщо існує один наратив такий, і на відміну від цього не існує доказів, що цього не було, я все ж таки вірю в те, що це відбулося. А от якщо у вас є бажання і аргументи довести, що це не так, тоді, якщо хочете робити це ви, доводьте. Я точно цим займатися не буду. З чужою молитвою було бажання розповісти про те, що люди не народжуються поганими. Це таке, на моє переконання. Можливо, я помиляюсь. Ми самі все це робимо. І не дарма кажуть, що Всевишній настільки милостив і милосерден, що він завжди дає людині шанс і вибір. Ми все своє життя знаходимося на території вибору. І оцей шлях непростих рішень, які приводять до того, що твою дитину рятує людина, яка не належить до твоєї конфесії, релігійної, я маю на увазі. Ти починаєш розуміти, що в цьому сенсі не існує чужої молитви. Перш ніж ми почнемо обговорювати, я би хотіла також поділитись деякими цифрами, які надає Інститут національної пам'яті, а саме те, що у 2004 році Верховна Рада Автономної Республіки Крим на вшанування жертв нацизму проголосила 11 грудня Днем пам'яті євреїв і кримчаків, які загинули в роки Другої світової війни. Згідно з переписом населення 1939 року в Криму проживало 65 452 євреї. За даними нацистської влади, на початок листопада 1941 року в Криму зафіксовано 40 тисяч євреїв. Після вигнання нацистів із Криму живими лишалося лише 499 осіб. Це насправді дуже страшні цифри. І цікавий факт, насправді, я цього не знала, про те, що наразі відомо 68 імен праведників народів світу, що проживали в Криму. Тобто можна припустити, що більша половина була це саме кримськими татарами, і рівно стільки історій ми ще не почули про те, як вони рятували євреїв. Поговоривши з Ахтемом, я прийшла до своєї подруги, до Наджіє, де ми підняли разом саме цю тему також. І я запитала про те, наскільки популярною була ця історія в Криму. Чи, можливо, ще щось відомо про Саїде Арифову? Що відомо після того, як вона повернулась і чи вдалося їй повернутись? Я знаю, Наджіє, що ти знаєш і іншу сторону історії про Саїде Арифову. І чи могла би ти поділитися з нами нею? На жаль, про Саїде Арифову я дізналась теж насправді не так давно. Коли кажу не так давно, це означає, що я про неї не знала, наприклад, з дитинства, на жаль. Бо мені здається, що саме такі особистості, вони вартують уваги. А в кожній сім'ї мають розповідати про таких жінок, бо вона є неймовірним прикладом оцієї, знаєш, такої відданості, людяності. І насправді вона ж ризикувала своїм життям. І вперше, і вдруге Саїде Арифова повернулась в Крим. І наскільки я знаю, вона потім якось намагалась розшукати тих дітей. Але я не знаю, можливо, через вік, знаєш, вони вже всі були дорослі, можливо, я не знаю, що там сталося, чи вдалося їй хоча б когось знайти, але наскільки мені відомо, то вони так і не знайшлись. Все своє життя вона їх пам'ятала. Вона пам'ятала, власне, як їх звати. Вона пам'ятала якісь діалоги, які відбувались між ними. І Саїде Арифова, мені здається, вона в 2007 році померла, а вже в Криму, повернувшись до себе додому. Але я дуже вдячна Ахтему Сейтаблаєву за таке кіно, бо, ти знаєш, тільки окремі люди, які цікавляться цією темою, і тільки ті, хто сидить в Фейсбуці, а в Фейсбуці досить багато в якийсь момент писали про Саїде Арифову, і час від часу, як нагадують, що сьогодні праведниця світу, там могло б виповнитися стільки-то років, там 100 років, там 105 років. Але коли він зняв про це кіно, я знала історію Саїде Арифової, але вона для мене не була настільки, аж, знаєш. Я коли побачила це кіно, я майже весь час проплакала. Вона неймовірна. Я хочу, щоб кримські татари і українці, і загалом світ знав про таких жінок. Та, я тут з тобою погоджуюсь. Я насправді радію тому, що їй вдалося таки повернутися в Крим після всього, що вона пережила.
Чи відомо тобі якісь ще історії, які от схожі до історії Саїди Арифової? Ти знаєш, так, поодинокі якісь історії про врятованого єврейського хлопчика. А я знаю, мені здається, що я десь читала, що його родичі навіть опікуються якимись родичами, його кримськими татарами. Не знаю чому. Ми так і... Знаєш, от ти сказала, що Саїда Аріфову не було внесено в праведників світу, бо немає доказів. А це зрозуміло, звідки взятись доказів? Їх просто знищили, ці докази. І мені здається, що таких історій насправді дуже багато. Бо, ти знаєш, трохи зараз не про цей фільм, але я нещодавно говорила з істориком, який мені розказав історію, що насправді в 30-х роках, коли був Голодомор, деякі українці опинялись в Криму, бо вони, переїжджали, бігли, я не знаю, від голоду до Криму, і кримські татари їм допомагали пережити голод. Бо в кримських татар був досвід 20-х років голоду. І, власне, в 30-х роках вони вже, знаючи, коли тільки почались якісь там, ознаки того, що буде голод, то вони йшли в ліса кудись і закапували там, я не знаю, м'ясо, крупи, все що завгодно. І потім це, власне, викопували і годувались так. І для мене, наприклад, це було відкриттям, бо до цього я взагалі не чула таких історій. Тому, мені здається, от якби тоді кримських татар в 44-му не виселили, ми б історію про Саїду Аріфову, таких як Саїда Аріфова і оцей хлопчик, врятований кримськими татарами, було б більше. Я тут абсолютно погоджуюсь, бо теж, поки ти це розповідала, наприклад, я не знала про те, що кримські татари допомагали українцям під час Голодомору. Це теж дуже сильна історія, і я би хотіла, аби це істориками підіймалось, можливо, виділилось в якусь окрему книгу, а потім з цього би вийшов окремий фільм, для того, аби теж чим більше українців та і кримських татар дізналися про це. І я розумію, що ти права в цьому, що якби не депортація, навіть і теперішня окупація, можливо, ми б ще могли знайти якісь свідчення про врятованих євреїв кримськими татарами. І я все ще сподіваюся, що, можливо, комусь це вдасться хоча б ще буквально 2-3 історії якихось таких знайти, аби було відомо. Бо це дуже сумно. Я розумію, що люди, коли рятували, вони не думали про якесь визнання, а найменше, що ми можемо робити для них, це пам'ятати і знати про це. І тому дуже би хотілося якось про це дізнатись, але ми розуміємо те, що все, що робить Росія, це, нам ще повезе, якщо в них в архівах лежать якась інформація, а не те, що воно десь спалене і вже абсолютно знищене. Ти знаєш, я, напевно, що зараз прозвучу як мер мого одного з улюблених міст пана Кличка, але завтрашня історія – це те, про що ми сьогодні з тобою говоримо. Завтра це для когось буде історією, і тільки в наших руках оці моменти якось записувати. Я не знаю, ми з тобою зараз робимо подкаст, це для когось стане підґрунтям, щоб зацікавитись більше цими історіями. А хтось напише книжку. І так потроху. Я дуже сподіваюся, що ми більше ніколи не зробимо тих помилок, які ми робили в минулому. Бо скільки б я не говорила з людьми, наприклад, з культурологами, які кажуть, що наше культурне надбання, наша спадщина, вона або десь не в Криму, або в Україні, Ти знаєш, що зараз, коли вони окупували Херсон, то вони виводять всі артефакти. Тобто там в музеях майже нічого не залишилось. Окрім тих, які таки вдалося заховати. Так, і ти розумієш, що колись, умовно, давай так, через 50 років, вони будуть це представляти як своє. І тому ми сьогодні маємо зробити все, щоб запам'ятати і знати оцю історію. Що в нас є минуле, воно прекрасне, воно дуже класне. І не дати ні в якому разі це знищити. Так, і, зокрема, я би хотіла також підняти підтему до цієї теми. Це, власне, допомога і вдячність, оскільки коли я шукала інформацію про євреїв, кримських татар, про їхню взаємодію, дізналась, що насправді Україна є 4-ю країною в списку за тою, яка найбільше допомогла врятувати євреїв під час Другої світової війни. І що насправді маленькі меншини в межах України, вони допомагали рятувати євреїв. І я би дуже хотіла, аби ця історія Саїди Арифової пробудила в нас цю небайдужість і
шанс допомогти кримським татарам, які також повертаються. Їх треба інтегровувати. Вони ті, які вирішують переїхати з тимчасово окупованого Криму сюди. Це, я вам скажу, це великий виклик насправді, і це дуже болючий процес, бо зовсім різні наративи звучать тут і там. Це зовсім інше суспільство, і треба допомагати, власне, інтегровуватись. І я розумію, що це зараз прозвучить пафосно, але окрім того, аби пам'ятати про Саїде Арифову, вшанувати її пам'ять можна тим, щоб робити щось схоже. Тобто і допомагати інтегровуватись людям, які зараз цього потребують. І тому це треба починати зі знання історії, зі знання трохи навіть мови, якихось базових слів, зі знання того, як відрізняється кухня, чи точно це і ваша кухня. Тобто, аби не образити, аби не зачепити, бо це зараз дуже вразлива тема, і вона буде вразливою ще дуже і дуже багато часу. А тому я надію, що за цей час, можливо, вийде ще якийсь фільм. Я би, наприклад, хотіла побачити фільм про те, як кримські татари допомагали врятуватись від голоду українцям, оскільки ми вже маємо фільм про те, як журналіст Гарет Джонс допоміг українцям. То чому б не розповісти про кримських татар? Тим більше, що от вони ж ось тут так близько. Я думаю, що це історія не про порятунку одного народу іншим народом. Я думаю, що це більше така особиста історія Саїде і її людські риси. В принципі, можливо, я зараз кажу так, тому що я кримська татарка, але мені здається, що кримським татарам дуже притаманно когось рятувати. І от на прикладі Саїде, і є ще декілька там поодиноких таких прикладів, де дійсно представники кримськотатарського народу рятували там євреїв, і я чомусь впевнена, якби на місці євреїв були якісь інші люди, якоїсь іншої національності, то все йде, вона б зробила так само. Друзі, як ви почули вже, насправді тема хоч і не дуже поширена, але з неї можна взяти багато рефлексій, багато роздумів. Я сподіваюся, що у вас вони теж будуть, і мені буде цікаво їх почитати, тому діліться з нами. А можливо, з ваших якихось роздумів нам з Наджіє прийде ще на думку ще якась тема, яку би ми могли дослідити. А закликаю також залишати відгуки на наших подкаст-платформах, підписуватись на нас, і також ми будемо дуже вдячні, якщо підтримуєте нас на Патреоні або Лікпеї, оскільки це дасть нам змогу продовжити досліджувати цю тему та декілька інших тем, які в нас є в планах, та розвивати нашу подкаст-спільноту. Тож будемо вдячні за підтримку. До зустрічі! Корушкінджі Саглахнікален. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю ДВ Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.